Сьогодні повним ходом рубають сосни та ялинки, щоб красуні якомога швидше прикрасили домівки українців та наповнили їх атмосферою свята. Скільки ж коштує новорічне деревце і яке екологічне ноу-хау пропонують лісівники, дізнаємося від Сніжани Сидорук. Майже мільйон хвойних дерев спеціально до новорічних свят виростили на Волині. Це близько 300 гектарів ялин і сосен. Ось така ялинка, звичайно, виросла за 7 років. Щоб деревце стало новорічною красуною, йому треба рости щонайменше 5 років, кажуть лісівники. Хвойні дерева у спеціальних розсадниках вирощують із насінин. Ми спеціально створюємо для цього плантації, шкілки, спеціально висаджуємо під електролініями, висаджуємо на рілі, де в нас є. Ну, використовуємо такі площі, де вони ми могли б рости, і потім, щоб ми їх могли зрізати. Для цього ж ми заготовляємо насіння, переробляємо, вирощуємо. В ялинкових розсадниках нині гаряча пора. Майже 150 тисяч волинських новорічних красунь роз'їдуться по всій Україні. У лісників хвойні дерева найдешевші. Ціни на деревця в лісгоспах проти минулого року виросли, але не істотно. Це дуже великий вибір. Це ялина звичайна, ялина колюча, ялиця біла, ялиця кавказька, ялиця однокольорна, сосна звичайна, сосна кримська. Ціна буде коливатися від 75 гривень за метр ялинки звичайної. Сосни будуть від 100 гривень за метр, так само звичайна і кримська. А тим, кому зрубаних дерев шкода, пропонують ялини в горщиках. Вони стають дедалі популярнішими в покупців, хоча й значно дорожчі за зрубані. Ціна на них стартує від 400 гривень. Але ж такі зелені красуні тішитимуть око багато років. Їх можна висадити у відкритий ґрунт. Якщо ялинка стоїть на вулиці, перебула новорічні свята, її можна зразу після свят висадити, не дивлячись, що земля навіть мерзла. Але не треба різко її виносити, тому що вона може, як кажуть, проснутися і дасть нові пагони. Їх треба, щоб вони адаптувалися, і тільки тоді їх ялинку висадить. Лісівники ж закликають купувати легальні ялинки і не поповнювати гаманці браконьєрів, не рубати дерева самим, бо тоді новорічний настрій можна зіпсувати чималим штрафом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.